Голосу русину Подкарпаття. Юрій Глеба відноситься до тих керівників, котрих називають народними. Родився в Довгому у 1960 році, виймав сиринчу з маленького знатися з легендарним Михайлом Машкіним, автором невмирущої співанки «Верховино, мати моя», котрий був добрим символом нянька Федора. Днес Юрій Федорович каже, що постава Машкіна в котрої змірі і помогла йому обрати свою професію. Тому вчитися пішов у Ровенський державний інститут культури. У 25 років став завідувачем відділу культури Іршавського району, де за 25 років керівництва зробив Читово, перечинивши Іршаву на культурну столицю Подкарпаття. Юрій Федорович фест року особисто займався пропагандою русинського фольклору в народно-фольклорно-обрядовому рокаші «Іршавська родина». 2006 року Юрій Глеба возглавив управління культури Закарпатської обласної державної адміністрації. Маючи практику Іршави, взявся й той за реформу культури області. При тому й надалі сам участвував в роботі фольклорних рокашів. Так в'єдно з Вірою Кобулей создав серію телевізійних обрядово-сухташних фіглярних програм на фіглі до Марки Голубинської та цимборській фіглі, яких налічується більше 20. Слухайте голосу русину Подкарпаття. Юрію Федоровичу, слава Ісусу Христу! Навіки Богу Святому слава. Знав, що родилися в Довгому, такому селові із багатими історичними традиціями на Подкарпаттю. Будьте добрі, пару слов за своє село. Село Довге дійсно має таку дійсно давню історію. І ще би її звучати, деталізувати, як то має у порядку хронологічному, історично виглядати. І отрадно в те, що є молоді люди, які з цим питанням почали так слідкою інтересувати і фіксувати, і маленько устроювати якби таку хронологію історичну. Село дійсно має дуже файні традиції, бо багато є, бо любували його і ранішні графи, мадярські, словацькі. Замок є саме артефакт такий історичний, який підтверджує, що і в тому воно знаходить на роздоріжжю. Воно має пряму лінію на Іршаву, на Сваляву, вверх на Хуст і так далі. Не случайно, колись його хотів Волошин мати за центр. Не Хуст мав бути, а в перспективі, якби було сталося так, як думалося, як гадалося. Ужила б Карпатська Україна. Ужила б Карпатська Україна туди, та малося перенести в Довге. Іменно входячи з того, що, по-перше, Іршавський район у центрі Закарпаття, і так поникати на карту, а Довго є у центрі Іршавського району. І три путі у різні боки, от там все сходять. Ну, якусь мірі воно так і є, і по менталітету люди там то якраз такі корінні, наші корінні русина. Я в одному з інтерв'ю почув, та й читав, що ваша сім'я дуже близька була до знаменитого Михайла Машкіна. Розкажіть про нього, що... То має правду, бо я сам про то у своїх десь спогадах і говорю, і толкую, і розказую. Бо я був малий, я семий, у сім'ї нас було 7, я був найменший, ну а у сім'ї у нас, знаєте, як у сільськів, були і корови, і худобина, і все, і в нас було молоко все, свіже і тому подобне. А Машкін жив недалечко там вище берегом се підняти, от, і вони там жили на заводі при вході через проходну. Нянько там робив, нянько був на той час голова профспілкової організації у лісозаводі, ну і знаєте ж, ото мало бути пов'язано у співпраці з організацією роботи того ж хору Боржава, ансамблю пісні. Ага, знаменитий. Нянько теж був худак? Ні, няню не був, ну, але співати любив. І вони сохтувалися сходити десь вечором, а так, у літній вечір, і так, в саду мало посидіти. Михайло покійний приходив ніби за молоком іде, а коло молока іще та що знайшлося. Посиділи. Навіть бувало, що він брав навіть з собою баян. То червоний його знаменитий баян, я пам'ятаю.
Ну, а я се коло них туди хлопчаком крутив. А здебільшого я, як молодший у сім'ї, та все, мама здоїла корову, Юре, неси Машкине молоко. Ну, і я заходив до них, все, менш більшим знав сім'ю їхню, склад дівок, і Лялю, і Веру, і Мішу старшого, Мішу вже рідко видів, бо він був легінь. Ну і до чого веду, що дійсно зналися досить близько, і по-сусідськи, ну і батьки по роботі. Та і мій няню не з тих, бо не любив десь черчину ввечері з кимось убернути. Ну і так вони десь і дружили, і по роботі, і всяко. Тому я дійсно стверджую, і, можливо, десь і при мені не Настя пісня народжувала, бо Машкіни наспівував, і розтягував баяни, щось там вони з няням співали, і вже відомо є, і новоє, бо він приходив і казав: Федорику, коли знав, така ми файна нота, ну він казав, мелодія, така ми, каже, в голові з ранами не виходить, каже, ну ж я ти наспіваю, та ти мені підкажи, це добре, ну як воно се сприймати і так далі, ти місний, і третє, і десяте. Ну, так воно і було, тому я думаю, не стверджую, які точно вони запам'ятаємо, але було безумно много. Десь і родилися хітов у вашу хижу. Так, щось родило і у нашому саду, не в хижі, а в саду. Вони любили сісти в сад, там під яблуньку, ну а я вже коло них крутився, бігав і так далі. І ви знаєте, як щось ми завели за себе бесіду, та хочу один момент оповісти. Дуже много тих було людей, і в нашому селі, і кругом, і потім Іван Петрович, на жаль, то підхопив був, коли говорили, що от, убивця сякий, такий і так далі. Я, знаючи дітваком цього чоловіка, знаючи їхні відносини із жоною, він обажав жону. То для нього була Вірочка, все, мамочка, все, так, мамочка для колективу і так далі. Не міг він її, як ото толкували, удари, вона упала і так далі, і так далі. Не міг. Могло бути іншое. Я собі вже малюю схему. Могло бути, що він хотів уйти, бо може з кимось договорив, зустрінемося там, севать ото. А вона могла його здержувати, ось не йди, Мішу, не йди, бо тобі треба, в тебе репетиція і так далі, і так далі. Якраз десь так і зразу було, в тебе там має бути, не йди і так далі. Він міг, можливо, її цунути. А вона була вже трошки така дебела, хвора, вона могла себе уступити і вдарити головою там у батарею. Я вважаю, що це була просто побутова невеличка гиби. Між чоловіком буває свада, яка переросла в трагедію. І він не міг ото перенести, відчуваючи за собою якусь хибу. І він, коли подзвонили, що, на жаль, ваша жінка померла, дружина і так далі, він відповів, ну я знаю, що робити. Потім пішло, от, убивця, такий, побивця. Неправда. Люди, хто його знав, то всі казали, ні, не може бути. То щось, ну, случайно, випадковість. Або нікого там не було, свідків не є. Це я пам'ятаю, стосунки можу підтвердити і оповісти. А то, що чоловік був талановитий від Бога, то, що чоловік, переживши всі ті тяготи, радянську ту всю війну, кров, смерть і так далі, прийшов сюди і попав як у царство в Закарпаття. І тут душа му співала, і він то відтворював от ті твори, які ми, ходячи по всій грішній землі у дня народження, не замічаємо красоти. А він їх замітив і підкреслив, і в міру свого таланту передав. Верховинно мати моя, та ну що... Верховинно мати моя, тріо «Вечір над Боржавою» і ще там декілька пісень, які... то шедеври всі. Да, які виконували його знамените Машкінське тріо. Ото ж пісенні шедеври не лише Закарпаття, а всієї України. А є десь записи їх на відео або аудіозаписи? От за записи стверджувати б не годен. Може би десь і було. У Міші, старшого сина, кажуть, що є архіви. Ну, якось до нього це добрати не вдалося, він якось не йде на порозуміння, на співпрацю, був такось проаналізував, був такось дав тому оцінку, аби розширити ту спадщину, яку він лишив, той доробок творчий великий, і був, то пішло в люди. Знаю, що була випущена книга, ми коли організовували, проводили фестиваль, і там у нас на Іршавщині імені Машкіна,
то книга така була випущена, і ми її давали учасникам, або потім вони приходили і виконували пісні Машкіна. І навіть вже останні роки були пісні, які були введені у програму як обов'язкові. Слухайте голоси русину Подкарпаття. Може було зняти документальний фільм, йому вже донес більше інформації якраз до краян про Машкіна, бо знають за нього якраз іменно музиканти, а от другі там уже наші бувателі, вони якось, когось чув, там Іршава ближе десь чули. Дуже добрий фестиваль, ми якраз до фестивалю зараз перейдемо, що є фестиваль, то він теж несе інформацію, а от документальний фільм, бо мені се видить. Було би здорово, ще є зобрані матеріали, ще в селі можна знайти учасників Боржави, які і низьки у відновленому хорі співають, що дуже приємно, що дуже, як кажуть, мед на душу таким людям, як, допустим, я, який все життя у культурі. Я все гордив своїм селом, бо село у свій час, коли я ріс, був малий, там в селі було, може зараз і всі колективи не назву, кілько їх діяло. Ото був Жовтиняцький хор, то був Жовтиняцький хор у другій у школі, ото був піонерський хор, другий, бо школа є 8-річна, була є 10-літня, ото був комсомольський хор, ото був хор учителів, ото був хор медиків, ото був хор працівників торгівлі, торгівля була розвинута в селі, далі медиків було, бо була і дільнича лікарня, і тут диспансер, об'єднувалися, це була філіал музичної Іршавської школи, де діточки се вчили. Комбінат майже теж мав своє щось. Комбінат мав свій духовий оркестр. Духовий оркестр у селі був. А вже за ансамбль нічого говорити. Коли були на праздники і було написано афішу, що виступає Боржава, ото у клубі міста не є. Ми, дітваки, у вічках сиділи як між рядами, хоч де, лише щоб попасти на концерти. У селі діяв театр, оперу ставили старшокласники і так далі, в тому числі і мої сестри старші були. Туди дійсно культура у селі буяла, бо зайшовся був такий контингент. Був директор лісокомбінату Масинець, який любив цю сферу. Він взагалі жив селом, укладав гроші у спорт, у футбол, у культуру і так далі. Не лише люди робили на завод, а і ще завод давав людям дуже великі преференції. То, що ось пішли вчити у Гровинський інститут культури, майже це є аргументи, рахуйте, що село таке було наповнено музики, що ви здали Машкіна, десь воно друтило вас у той напрямок, це ні? Однозначно. Однозначно. По-перше, як і називаю всі колективи, то я був їхнім учасником. Да, і ви їх тягнете... І в Жовтиняцькому хорі, і в піонерському хорі, і в комсомольському хорі. А десь ще ми десь щось довіряли і заспівувати. А ну, Юре, пробуйте, може це во. Я шкодую, що так по життю не пішло, що батьки не змогли ми дати первоначальну музичну освіту. Десь у цьому відношенні я вже потім відчував, що то мені хибашно для більш інтенсивного утвердження, росту, впевненості у собі, у своїх силах і так далі. Але дав Бог ухо, слух і так далі, і воно потихим це все оправдувало, і я приймав участь у колективах із дитинства і дотепер. Вже мені 65 років, а я ще з великою радістю йду на сцену із своїми колегами, музикантами, ровесниками і меншими, будеш заспівати нашу закарпатську співанку. Здебільшого, бо я в фольклорному колективі приймаю участь, і то для мене насолода. Теж читав, що ви вже у 25 років стали начальником відділу культури Іршавського. Це правда, начальником відділу культури Іршавського району. Я був на той час молодий завідуючий відділом культури на Україні, це 100%. Не знаю, як там далі, а на Україні 100%. В такі роки не призначали туди. Кадрова політика була, я вважаю, правильна, вивірена. І на керівника не міг прийти з вулиці, так як тепер трапляється нерідко перша запис міністра.
А у міністерстві, у трудову книжку, перша запис. А життя чоловік не знає, а утки чому ростуть ноги, як то розвивати, а особливо в сільській місцевості. А вони пак пишуть закони. Вони пак пишуть закони, учать, а ми ті закони маємо виконувати. А вони в селі, або в сільській школі, або в сільському клубі останній раз були нігде. Появився термін «менеджер». І менеджер може бути хоч де. Та ти можеш бути успішним менеджером, або керівником, або, як кажуть по-закарпатськи, фівником, лише коли ти маєш освіту, а вже потім її розвиваєш і удосконалюєш, бо маєш організаторські здібності, маєш десь якісь навики спілкування, маєш десь якесь ораторське мистецтво, дав ти Бог розум, рівноважність і розсудок, але маєш базу. База мусить бути. Але маєш базу, маєш знати, про що маєш говорити. Теж, Юрій Федорович, позираємо, що туди нові фестивалі на Іршавщині возачали. Там і у Лисичеві, Гамора. то ваша була ідея. Так. Ну, і я так розумів, що і цей фестиваль Машкіна теж ваша була ідея. Однозначно. Ну, на фестиваль Машкіна мене мало піддрилили, підштовхнули. Тодішні керівники були управління культури, і нині, хвала Богу, здравствує Василь Степанович Габорець і покійний Петро Михайлович Рак. Вони туди почали формувати фестивальну палітру Закарпаття. І вони вже бачили, що є райони, які мають свої фестивалі, а є, в яких не є. Вони мали такий хороший розвиток. І вони один раз до мене заїхали і кажуть: Юрій Федорович, і то, може, у вас добре, можемо вас похвалити, і так далі, десь тут, десь там, за то. А от фестивалів у вас не є. А ну, давайте думайте, і ми чекаємо від вас пропозиції. Ну, у вас є ансамблі знамениті, 3-ї, 10-ї і так далі. Ну, звісно, я як довжанин, за що це вхопив? За те, що ми знаю. А як? Ага, Боржава, Машкін, а що би не зробити то-то і то-то і то-то. І я думаю собі, так мої люди, довжани, мене піддержать у цьому. І так і було. Ну, потім на другий рік зробили перший фестиваль. Якби районний. Скликали ми колективи, повідомили деякі обласні і так далі. Прийшло начальство, поникало. Ага, ну початок є. На другий рік ми то вже зробили районний фестиваль, а потім обласний відкритий фестиваль. І так воно пішло до всеукраїнського, і в нас фестиваль набув такого розвою, що приїжджало 22 області, 23. Були люди, що в той час іменно віддихати приходили, вони знали, що фестиваль. Приходили. Туди фестиваль був, як на мою думку, побудований дуже практично, і з Степаном Степановичем Бобиком, голову на той час керівником району. Ми проробили його так, що фестиваль, наприклад, заїжджали конкурсанти, а це був фестиваль малих форм. Солісти, дуети, тріо народної пісні. Так це починало. Навіть до вокальних ансамблів ми не доходили. Квартети могли бути... Має оперативно, легше мало. Ну, по-перше, і економічно. Ви знаєте, які були часи? Зарплата це не платила. Не то, що якісь, може булося розмахувати, Бог знає як. А великих спонсорів у нас у Закарпатті, ну, поглядай, СНФ, то, що там десь на Україні, то, що якийсь завод взяв тя під опіку та замечтя фінансово, що робить. А у нас не було це на кого перти. Дякуючи Степану Степановичу, він десь кликав бізнесменів, заінтересованих, хлопці, треба, поможіть, покникайте, це для району, це для області, це наша честь, кокіть, не ми, і так далі. От, так воно починалося. Никайте, як це було скомпоновано. У четвер приїжджали, знайомство і так далі, поїхали, попробували сцену, другий день, п'ятниця, значить, роз'їхалися, ми їх розподіляємо. То зазвичай в жовтень місяці там День вчителя святкувався. А ми спеціально назначали іменно на цю дату, на цю неділю. Вони йдуть, роз'їжджаються колективи по школах, по всьому району. Роз'їжджаються по школах, ми їх групуємо, то було інтересно, цікаво, з різних областей. Вони самі між собою знайомлять, приходять у школу. Ну, звісно, Закарпаття, школа, виноград, осінь, фрукти, овочі, все є і так далі. Тим більше вчителіся самі готують ти своє празднувати. Їм честь указали концерт для школи, для дітей, для вчителів, поздоровлення з Днем Учителя. На вечір, після обіду, всі з'їжджають у Іршаву, в тому числі і всі вчителі району. І робиться величезний концерт вже всіх, хто приїхав з області. Такий концерт, як мали в ті часи, в ті роки учителі Іршавського району,
можуть і позавидувати і львів'яни, і одесити, і треті, і десяті. Ви з усіх, Правда. і з усієї України їм співали і частували їх. І все було. Подкарпаття презентувалося на самому Так. вищому уровні. Потім, знаєте, що їм і квіти дарували, і 3-ї, і 10-ї, і так далі, з букетами такими приходили, концерт це ось і скінчив. А знаєте, що було інтересно, в ході концерту вже сидять тут директори, там учителі, які прикликані для нагород, для цього, для того, для чествування. Так от, ой, це наші. Вже це наші, це всі, що були в нас, це наші виступають. Учасники з Волині, з Полтави, з Чернігівщини. Це каже наші, і цим плескаємо, всіх хвалимо. Ту всі косиці і так далі. А те сидівати, може десь понесемо до пам'яті. Кажу, а тепер усі в автобус, Степан Степанович, глядайте автобус, Хотяк, глядайте автобус, сідаємо. І всі учасники фестивалю, на слідуючий день у суботу має бути конкурс, а ми сідаємо в автобус, і в ті всі кусиці, які їм надарували, з усього району, учасники з усієї України несуть до могили Машкіна. Дуже Символічно? Символічно. Дуже символічно, потужно і так далі. Уже утить йдемо на вечерю і так далі, а пак на другий день починається серйозна робота. Приїжджає зрана журі, конкурс, причому такий дуже серйозний і відбірковий. А в неділю гала-концерт. Величезний гала-концерт, на який сходили майже половина області культурної, яка се шанувала. Тому що ще до того додавала, були в нас депутати і так далі, додавалася ще і зірка якась велика, естрадна. Тому от така була потужність фестивалю, от така була система. За ці 3 дні у районі проходило більше 40 концертів учасниками фестивалю. Більше 40 концертів. І ще й тепер люди дзвонять, чи будеться, чи відновиться колись цей фестиваль. Бо гостеприємність була величезна. Ми забезпечували людей, їм треба було ще приїхати. А то от стараннями якраз Степана Степановича і бізнесменів ми забезпечили їм харчування, ми забезпечили їм ночліг, ми допомагали їм у якихось екскурсіях. Кого мав можливість, автобус, скажімо, їхав на Мукачево і на Ужгород. Або вони своїм транспортом, хто приїхав із Великим, акумулювали в себе і ми давали супроводжуючих людей, і так воно йшло. Тому фестиваль був дуже великого розмаху, дуже приніс много користі в Закарпаттю. Наслідком того було те, що з'явилося дуже багато, знову ж таки, отаких маленьких форм колективів, як солісти, дуети, тріо, от на зразок Машкіна. І в тому числі у Закарпаттю. І в тому числі вже й керівництво зобов'язувало десь і школи мистецтв, музичні школи. Підготовити. Шановні, а чому не є у нас учасників, представників? Чого приходить та же Волинь, приходить львів'яни, приходить Полтавщина, приходить з такими прекрасними, потужними. А в чому діло? А де ми? І от так було, і воно один другого підстьовувало. То вже є творчі змагання, то є великий стимул. Ваші колективи много разів виїжджали за гітар. Я знав, що були і у Франції, в Італії, і в інших державах. Якраз іменно Іршавський туди, коли ви були начальником відділу. Будьте добрі, розкрийте цю маленьку. Треба бути об'єктивним. На той час, Іршава мала найрозвинутішу сітку, мережу ансамблів пісні і танцю. 7 ансамблів пісні і танцю, які мали звання народне. Всього їх було 9. 2 були, що не мали звання народне. У одному селі це унікум. Знову ж таки, аналогів в Україні не є. В одному селі, таке як Приборжавське, були 2 ансамблі пісні і танцю із званням народне. Ото було один при заводу управління будівельних матеріалів, у нас вапняний завод, а друге при колгозі. І то було, ви зрозумієте, яке то було творче змагання в селі. Та ясно. У селі. І то були люди, котрі у сім'ї, у родині співали у різних колективах. Та казали, ми вам не маємо, ми вам кажемо, не будемо на себе, будете ви бачити, кого ми такі, та що ми тепер вчимося коє, а ми вчимося коє. Дуже було цікаво. То феноменально було. Близько 33, якщо підняти зараз книгу, там є книга, яку ми випустили з колегами, 33 хорові колективи. Це дорослі хорові колективи, які були при колгоспах, які були при других таких менш-більш великих організаціях, такі як Райспоживспілка, завод там, або такий, абразивний завод, ткацька фабрика. Зрозуміло, що Іршавщина не випадково з'явився такий термін, то не случайність, з'явився термін «співуча Іршавщина». Бо аналогічної статистики не мав жоден район.
Хіба підтягувався Раховський. На Раховський був усе фольклором нас, у них він там тримав лезо. свою гуцульську лінію. А й там специфіка та просто. Дуже, дуже позитивно. Але вони мали 3, по-моєму, ансамблі пісні і танцю. Щодо виїздів, має велику палітру закордонних поїздок, звісно, мав колектив, який се вже появив трошки пізніше, то був ансамбль Іршава. Фольклорний ансамбль Іршава, фольклорно-етнографічний ансамбль Іршава, який прийшлося робити на базі ансамблю пісні і танцю «Верховина». Коли почалася оця криза 90-х років, коли почали закриватися підприємства, заводи і так далі, а там були зібрані найквалітні люди із усього району, із усіх колективів і ансамблів. Ну, не випадково там були постановниками і танців, і сих приїжджав і теперішній народний герой України Вантух, і самі кращі хореографи, постановщики, керівники хорові. Тобто на то була дана і покладена сила, велика організаційна, і він перший зазнав проблему, бо вже не було координуючої сили, а держава то під контролем, треба казати так, як є, райком партії. От, ну, колектив був потужний, який деколи конкурував на серйозних рівнях із закарпатським хором. І то керівники хорових колективів, які ще живі у попередні роки, признають. Бо коли прийшов та поставив композицію Вантух, там, скажімо, таку або таку, так я з ним ансамбль вийшов на сцену обласну, та потім прийшла Клара, і самі основні танці то були із Іршавського району. Бубнарський, Раковецький, Кручений, далі був Колмський, Чардаш. То все були база взята із... Закарпатський хор то через Клару Балох забрав. А тепер це стало класикою Закарпатського хору. І слава Богу. Слава Богу, не І слава Богу, що туди теж то було примінні. На тямити утки пішло. Так. Я знаю, як це то нелегко це то організовувало. Бо вони що, вони собі приходили з філармонії от на туди збері, а літо. А люди на полях. А ти приходиш до голова колосбука, поганька вам, там танці, та й все там, у мене там пшениця, у мене там ото треба обирати. А деникайте, вітер піде, поламле, все понищить, а ви б співали. Ну, а секретар передкому там каже, ну, пак що, чи не пак треба, пак ото з області, пак Але робилося, люди збиралися і виходили, і Клара вивчала кожен крок, і вона то фіксувала, і потім пак вийшли книги, ми їх упустили. Ті книги. І то тепер золота спадщина, золоте джерело закарпатського хору. І я коли вижу тот бубнарський, та слезами на очах, а Ватярковицький Кручений, а Ватярківчанку, а Колумський Чардаш, не знаю, чому вони не відтворюють, я ще буду з керівником говорити. Він же є зафіксований, відтворіть його. Колумський то Хмельницький, із Колмуша. Слухайте голоси русину Подкарпаття. А з яким репертуаром в основному виїжджали за Гатар? Ну, от дивіться, бо візьмемо раз спочатку той період радянський. Радянський період, коли існувала дружба між районами, пам'ятаєте? Дружба і соцзмагання між районами Словаччини, східно-словацького краю. Ми мали, Бергівський мав більше із Сабол-Сатмарською областю, а ми із словаками. Кожен район мав, Іршава мала Попрат. Був такий рік, що я у Попрат вивіз 12 таких повноцінних, повнометражних концертів, колективів, 12 колективів. Ви знаєте, яка це була для людей радість, гордість. Бо то були не лише ансамблі пісні і танцю, але були там і хорові колективи, теж колектив «Сестричка» був у нас такий відомий ансамбль вокальний, ним тоді керувала якраз Надія Іванівна Мельник-Гудь в хорошому стані і так далі. Ну і ми домовлялися, я вже, бо мене дорікали туди як керівника району, що ви ж ансамблі пісні і танці, Юрій Федорович і так далі, а наші колективи, а той хор такий, а вокальний ансамбль такий, та ми що не заслужили. Була ще Освітянка. Був ще фольклорний колектив, такий як Лисичево. Ми вже запровадили були фестивалі Гамора,
Фестиваль Гамора носив зовсім другий характер, це чистий фольклор, все чисто народне. Там не мало ні звучати ні української, ні сякої, ні такої. Не тому, що ми щось маємо. Він має бути автентичний. А це має бути автентичний, це має бути іменно націлений на те, щоб підтримувати своє рідне. І свою коломийку, і свою співанку, і вчити тому дітей, і вчити танцювати, і все остальне. Єдиний раз, що там приїжджали колективи, або то приїжджав колектив із Білорусі, та навіть і по-білоруськи співати, це дуже файно, то додавало такого якогось хороших фарб. Ну, та вони коли увиділи, що як ото у нас іде, і вони почали казати, а ми у Білорусі в себе все діло запустили. Нас русифікували вже. А ви молодці, ви держитеся. Ну, що я їм буду казати? Ж? Ми, слава Богу, лише із 45-го року під сиву владу. А вас, ребята, май Богонько наказав, май раніше. Та й серйозно. От звідти почався з тих часів виїзд за кордон, але це на цій співпраці, співдружності. А вже оці заграничні майдалекі поїздки вже почалися із цим колективом Іршава. Який був меншим складом, який був, скажімо так, квалітним. Як би не було, там були зобрані керівники усіх шкіл мистецтв, всі директори. Я казав, а кокіт не ми. Ну та ви туди, Юрій Федорович, і я. Як знаю, так знаю, я співаю фальшиво, но голосно. Я з ним все так говорив на сміх, бо люблю пофіглювати і так далі. Але коли ми не вкажемо приклад, ми, музиканти, носії сфери культури, то хто до нас прийде? І так воно, в принципі, і було, і колектив зібрався. Були любителі, але любителі, які вже співали у колективах відомих. Там і представники освіти, і медицини, і других сфер обслуговування, торгівлі, але в основному... Оверсні вже. Але випробувані, але в основному були музиканти, професіонали. І відтак і рівень і звучання і голосового, і виконання дистанцій, і оркестрові номери були на достойному рівні, які можна було вказувати. Туди ми так попали у контакти з Францією, там був такий колектив Лонгомай. І між іншим, після того Лонгомаю, коли се зав'язали оці стосунки, єдиний з їхніх учасників їхнього колективу залишився у Нижньому селищі, і там маємо сироварню, і там маємо тепер Я за нього чув, йде до того. А воно утить росте ноги. Я за нього чув, думаю, як же той... Кларнетист, а він туди взяв у процесі спілкування, знайшов дівчину, жіночку, лишився, і лишився, і лишився. Я тут думав собі, як же ти казав француз. І маємо і колективи, маємо і сироварню, вони, звісно, організовували, вони поняли, що нас може продати, тобто як колектив, почали організовувати нам тури, і туди завдяки цим хлопцям із Лонгомаю ми об'їздили, дійсно, і Швейцарію, ми були в Швейцарії, ми були у Німеччині, ми були в Австрії, в Італії, потім вже по різних каналах, по різним зв'язкам, бо вже я десь мав зв'язки напрацьовані, і рекомендували, і нас люди і хотіли, і з області вже направляли, бо був попит такий, хотіли, після того, як розпався Союз, та Європа проявляла інтерес на пострадянську територію. Що там, в принципі, було, щупальця десь. На кілько то була тюрма для народів, а на кілько народи зберегли десь свою ідентичність і все інше. Щось і цю практику в обак перенесли і коли сте стали начальником департаменту культури. Тобто розвивати фестивалі, поготовити якраз такі сильні, такі квалітні колективи, рокаші. Однозначно, коли я перейшов, маючи 20-річний досвід роботи керівника культури у районі, і набивши собі певні роги, бо досвід набувається лише переборюючи труднощі, коли все це почало розвалювати, на моїх очах почалися всі колективи, про які я так хвалю, почалися розпадати. А я, молодий керівник культури, треба щось робити. І туди прийшлося йти на таке, збирати культпрацівників і казати, треба трансформуватися. Ансамблів пісні і танці більше існувати не буде, бо не є їх кому удержувати. Будьте добрі, як можете, збережіть одяг. Зустрічі з головами профкомів тих заводів, котрі ще десь щось, будьте добрі, передайте, спішіть, передайте в клуб форму, одяг і так далі. Хтось був категорично проти. Деякі учасники ансамблів, скажімо, в тому ж селі Прибужанська казали, ні, це моє, я в себе не дам, дітвак не буде ходити і так далі.
І так і було, так, це лишили костюм. А бо костюми є. Діти в них колядують, діти в них співають, діти в них приймають участь Правда. при школі, в колективах і при клубах уже кожен де як собі міг закумулювати. І так се почали появляти невеличкі колективи фольклорні на місцях, із троїстими музиками, із вокальні ансамблі і так далі, на базі тих великих, які розпалися. Отож ми зберегли. І моя задача була на той час зберегти кадри і зберегти мережу установ. Бо інакше все, культурі конець. Ніхто фінансування, так ви знаєте прекрасно. Правда. Я починав кожен свій день із кабінету зав фінансами Василя Васильовича покійного у Варшаві. З тим ж дайте копійку. Дайте копійку чоловіка, доньки свадьба має бути через місяць, а ми заборгували йому 6 місяців зарплати. Так прийшли до нього ревуть у кабінеті на сльози. Що маємо чинити? Дуже тяжкі були часи. Дійсно, правда. Дуже тяжкі були часи, але мені, я гордий тим, що мені вдалося зберегти. Я не скоротив клуб не в одному, або культурне обслуговування не в одному селі за той час. Ми трансформували, якщо було мале село, значить не буде клуб і бібліотека, бо ніяк держати тільки штатних одиниць. Постійно йшла оптимізація. Але давайте у клубі, клуб-бібліотека, Бог знає, яка робота, аршувати, копати і так далі, з рана до ночі не треба, завод на вас не трубить, але один чоловік має обстати. Котрий з них ми вже вирішували, ко з них потенційно старанний, заслужений, ну як заслужений? Хоче робити. Заслужений професійно. І от таким чином. Але нієдно селося не встало. Навіть дуби, у якому 100 чоловік населення, було саме гірське село наше Шавське, і там був клуб-бібліотека. Це була якби моя позиція, бо я казав, не стане кадрів, і просив усіх, і коли штати мене затверджували, і депутатів, один чоловік, ви повіжте мені, один чоловік, що це така велика проблема для фінансів району? Невелика. А тепер давайте, треба йти на вибори, треба реалізовувати то. Куди йдемо? До кого це звертаємось? Само собою клуб. І який там нікого не буде, І там нікого не буде, приміщення впаде, все розлетиться. І вже потім після того таких прикладів Та ясно, то... сталося багато. Ну, Тому ви задали питання про область, про трансформацію, ну, маючи досвід, гіркий досвід тримання культури на плаву у районі, бо треба було розвивати і додатково область ставила питання, що на самофінансування йти. І експериментально Виноградівський район пішов був у деяких містах. На що це то перетворило? На дискотеки і на бари. Роздавали під... На дискотеки і на бари. А я казав, ні. Я туди, якось прийшло мені в голову, часткова оренда, бо треба виконувати завдання. Часткова оренда. Тобто, ми не даємо як приміщення бізнесменові. Най бере в оренду, най використовує на певний період, або гроші най заробляє якийсь клуб, бо треба його перекрити, треба купити баян, треба його побілити. Так стояло питання, аби вижити на виживання. Ну і десь воно дало, по суті, ефект. Десь не дало свій ефект. Десь ми орендували, клуби ми взяли, скажімо, були, що торгівлі ми взяли, де вже в них приміщення хирило, так як Брід був, наприклад. А в одному селі взагалі унікальна ситуація в Заболотному склалася так, що упай батькові попав у приміщення цеху, колись вже колгосп розпадав, а він прийшов і каже, хочу з вами говорити на серйозну тему. На яку? Не кажете, приміщення, був цех швейний і так далі, то-то. А в селі бібліотека там паде, а дійсно паде, клуб паде. У мене підросли дівчата, хочеться йти вчити. А я це приміщення, як свій пай даю, І будуть мати роботу діти. Да, роботу діти, і буде приміщення у селі. Дотепер функціонує. Як я то вчинив, ото я знаю. Колися договорити з сільською радою, з головою і так далі, що то-то. А потім помочи дівчатам, аби вони вчили. І дівчата, хвала Богу, училися і стали старанними спеціалістами, а няньова доля дала їм можливість низько жити і робити, і мати професію і в своєму селі. Голосу Русину Подкарпаття. Юрію Федоровичу, слава Ісусу Христу. Навіки Богу Святому слава. Ви стали начальником департаменту культури. Для мене проблема була перший рік працювати. Ну як, не проблема працювати, бо нових питань не було. Було лише питання одне, на кого опертися у рішенні тих чи інших питань. Бо масштаби обласні, великі. Мені треба було об'їхати за перші 2-3 місяці всі райони.
Зайти в кожну районну установу, зафіксувати, подивитися, що там робиться, які проблеми, зустрітися з колективами і все це робити. І я потім вже, як через 10 років, освободив місто начальника управління культури, десь попав мені на руки блокноти, з якими я їздив. Я проаналізував, Богу дякувати, 92-93% із того, що ми намічали, ми зробили. Це і все не результат. Що вважаю таким більшим досягненням? У нас у області на той час була найбільш розвинута мережа дитячих шкіл мистецтва. Третє місто ми мали по Україні. Іменно сільська мережа. Я не говорю там за місто і так далі, там, скажімо, Мукачево. Мукачево, наприклад, мало 3 школи. І 2 школи мистецтв, хорова школа, волонтера і художня школа. Але вони в цю категорію не бралися. А лише сільські. Так от ми по Україні були на 3-му місці. Ми створили програму підтримки розвитку культури і мистецтва. Я, як керівник, знаю, та й ті, хто зі мною співпрацював, і ті ж депутати в той час, і начальник фінансового управління, і тепер, слава Богу, працює. Кілька разів Глеба відкривав двері, як начальник просив і доказував, і переконував, що будьте добрі, треба не сета, не знімайте нас того, треба нам на програму, на розвиток. Але завдяки прийнятій програмі розвитку культури і мистецтва – це одна, а друга була програма охорони спадщини культурної. 2 програми. Ми добилися того, і особливо, коли керував Ледида, як земляк наш, саме при ньому нам вдалося цю програму прийняти. Він з розумінням поставився до того, бо йшла мова і про те, що треба вдіти Закарпатський хор. Делегації в область приходять. Треба зимою, осінню їх зустрічати. Треба виступати і співати коло пам'ятника Шевченка, чи у березні, коли дощ слякоть, чи у жаркий період літом. А колектив роздітий, колектив голий. А там прийшов новий керівник. Почалося з того, що спочатку приймаємо і перший рік допомагаємо нашим обласним колективам, допомагаємо нашим обласним установам. Підтримуємо ті чи інші фестивалі професійні, великі, які вже десь на той час існували. А далі треба ще і з спілками щось робити. А у нас 3 спілки художні. Національна спілка очолював, і тепер очолює Борис Іванович Кузьма, Національна спілка художників. Потім спілка КЕТ була така, яку очолював брат покійної Клари Балох, киричанин. Далі спілка професійних художників Закарпаття, вона і тепер існує, яку очолював спочатку Шолтес, а тепер вже Василь Брензович. Жіноча спілка з'явилася. І всі приходять, помагайте нам. Я знову ж таки до депутатів, давайте допомагаємо їм, бо це наша візитівка. Закарпатська художня школа є одна із найсильніших в Україні. Скажімо так, у першій 5. Але в першій 5 в Україні, де є Одеса, де є Харків, де є Львів, де є Київ. Так для того, аби це визнавали, ми мусимо їх підтримати. Вони мусять виходити в світ. Є результат. І є результат. І от завдяки існуванню цих 2 програм нам вдалося систематизувати фестивальний рух на Закарпатті. Є зафіксовано, що були роки, що ми проводили 300 і більше фестивалів у рік. Є фестивалі обласного гатунку, на які виділяються гроші з цієї програми у підтримку, там, аби була сцена професійна, аби було оголошення такі, як має бути, під контролем зроблена реклама, все і так далі. І аби там поставлена ЦВО, десь доставити якісь провідні колективи з області, щоб доїхали. На це йшла підтримка. Але є районні фестивалі. Є сільські фестивалі. А у Береївщині ви підіть, тих фестивалів якраз такого астрономічного плану маса. Русинські проводили. Так, а фестивалі словацької культури, німецької культури, угорської культури, румунської культури, ромської культури. Ми провели перший раз і фестиваль єврейської культури, і ромської єврейської культури. Фестиваль органної музики, фестиваль духовної музики. Були колективи закріплені, які відповідали за їх організацію і проведення. Є закріплені такі люди вагомі у мистецтві Закарпаття, в музичній культурі, як Теличко, який завжди організовував фестивалі і збирав під своїм брендом. Що мені ще себе в очі за часу вашої каденції, що ви туди видали Королевську Євангелія. Там, по-моєму, 100 примірників вийшло було, або це було на тільки... Факсиміле. Факсиміле, нашого артефакту, який є у нашому Ужгородському замку, у історичному музеї, у фондах. Це унікальна річ. Але чомусь Костя не хотів за це діло брати. Врешті-решт, мені це не вдало довести до того, яку ми ставили перед собою мету. І то не я. Ото мене наші мистецтвознавці із академії
нашої Без вас було не викладачі. вийшло. Без вас було не вийшло. А, ні, воно б не вийшло ніяк. І коли вони почали, ну, то кажуть, Юрій Федорович, у нас є група людей творчих. От така є в нас це. Дайте дозвіл, аби ми вивчили цю книгу, і аби ми випустили таке разом із спеціалістами із Львівщини і так далі. Бо як спасти? Треба спасти. А для того, аби спасти, аби дати, реставрувати книгу. Нікого не хочеться брати. Не знаю. В принципі, знаю чому. Я вже потім, коли почав цим займати, то я порозумів, коли і Німчук там переклав, покійний наш академік, декілька сторінок і так далі. Виявляється, це тетраєвангеліє, 4 Євангелії в одному, написані вручну на пергаменті вже на 401 році, а то виявилося, що на 67 років, здається, має старше, ніж Пересопницької Євангелії. 160. 160. Там маємо середина 16 століття, а тут маємо 1401 рік. З Станіславом Граматиком. Так, не Алапське Євангеліє. Дійсно, Або Королівське його називали і так далі. Записи на полях, якраз русинську бесіду були зроблені. Так до нього і не приступили. Ні. Так Києві не береться його реставрувати. Але ми, коли випустили оці факсиміле, то я знаю, що воно вже збережено. Ці факсиміле, примірники пішли, вони є у всіх обласних бібліотеках України. Вони є у центральних наукових відповідних закладах, які на території України, в тому числі і в Академії наук. Василь Васильович Німчук туди передав. Вони є у Канаді, вони є у Англії, вони є в Америці. У провідних вузах надіслали ми і туди. Це ці науковці займалися, що хто з цих установ займається цими питаннями. І основна наша мета була знайти спонсора або виконавця, хто би взявся Євангеліє реставрувати, вже сам артефакт. Бо є вже технології кращі. Є технології, які можуть десь там щось, якісь п'ятна має збілити, дати вичітку кращу і так далі, десь щось логічно по тексту додати. Тому от така річ була зроблена, і вона є. Я горжуся ним, хоча і за неї пострадав, бо покійний Геннадій Геннадійович був поставив задачу, бо вже всіх було поміняно керівників, треба лишилася ще культура. Шукали будь-яку причину для того, аби цього. А я не пішов на компроміс у матеріалах. Були замовлені на папірі. Він мав бути стародавній, наближений до тої епохи часу. А не знаю, звідки, з якої країни, не хочу казати, бо не збрехав. Із скандинавської країни якась, не знаю, чи з Данії, чи з Норвегії мала бути бумага. Виконавцем робіт було Львівський там науково-дослідний, це археологічний інститут. Я се тим не займав тим усіми деталями, бо я їх, по-перше, не знав. Я лише мені показали, як це має бути, розглянули. Це під цим всім підписалися науковці, 4 чи 5 чоловік, які є сьогодні відомі і мають все гордити тим, що вони зробили, в тому числі Одарка Долгош і чоловік Томаш Томашович, да. Та і інші люди, які їм допомагали це робити. Моє діло було фінансування. І я то фінансування пробив. І все було в порядку. І ніхто не казав, що дорого або так. 1700 коштував один примірник, бо 170 тисяч ми заплатили. Так мене звинуватили в тому, що то дуже дорого, кого не може бути. І Петік стверджував, що він сам із друкарської сім'ї, того не може бути. Коли виставку привіз своїх стародруків один із колекціонерів відомих України і виставив був у музеї книги Василя Петровича. Коли виставив, то коли його я спитав, скільки коштує така середня, там не великий Бог знає який, а середня книга 2,5 і 3 тисячі один примірник. В порівнянні з нашими 1700. А вона нічим не ліпша того, що зробили ми. Слухайте голоси русину Подкарпаття. Моментально заінтересувалися всі круги учені русинські, Загатара, безпосередньо Олена Тусфайфер, знаменита із Кракова. Пам'ятав то Богдан Гамбальд, низько вже, царство небесне йому, Промедвій, знаменитий публіцист. Вони готові були купляти нараз. І вони, коли б я узнавав ціну туди, вони готові були купити, то були не гроші, то тим більше така робота, там був обмежений, я пам'ятав. Обмежений, бо ми потім віддали, це частина
частину у обласну раду, як подарунковий фонд, бо все-таки приїжджають в область, люди відомі. Потім Королеву таку, у церкву сте церкву дали. Королеву на місто, так має бути, як інакше. Королівська Євангелія у Виноградові не може бути, мусить бути. Далі ми дали усі обласні великі бібліотеки, окремі великі бібліотеки районні. Навіть не усі райони. Ну, та понятно, окремі там великі, було. бо там того би не хватало, ну що, всього-навсього 100 У примірників. крайньому трафунку то, що ви зробили, то є. А там у других ініціатору дався бесіду, воно не пішло. Дуже шкода, тому що на даний момент його дуже треба, іменно хоча б для зглядателю, хоча б могли з тим робити люди, які хочуть. А його не є, шкода. І це, що вважаю дуже важливим. Важливим для області, для тої сфери, в якій я робив і роблю. Ми туди почали увіковічувати пам'ять наших відомих людей. Появилася архітектурна спадщина, церква відремонтована у Хуцькому районі, у Сокирниці. Ті готичні церкви. Так, ті церкви ми їх відновлювали, Дерев'яна готика. перекриваючи тим, яким має бути стандартом. Бо тим і згоріла у Міжгірщині церква в Липівці, був пожар, треба було її спасти, реконструювати. Знову ж таки з тої програми. Ми поставили пам'ятні доски на театрі братам Шерегіям. Ми поставили на бібліотеці Скунзу і Федору Потушняку. Ми поставили Гошовському, який проживав там недалеко біля філармонії, знаменитий фольклорист і так далі. Я так знаю. Тобто почався процес, коли оці всі наші науковці, яким наша гордість Чендію, коли приходили їм якісь вже ювілеї життєві, ми вже вони були це передбачати і робити. Це була і робота скульптора, і молодим, талановитим, і так далі, і так далі. А пам'ятник на Ужовському перевалі нашим, коли мадяри поклали цей свій, а ми мусили реставрувати свій. Там є наші загиблі люди. Мадяри поклали, Петер Мат, автор того пам'ятника, пам'ятаєте, що є? Але Арка, так, Міленіум. Міленіум. А ми мусили робити своє, бо приїжджав на відкриття тої позиції, як приїжджало керівництво з України, так приїжджало керівництво з Угорщини. Це я сказав за спадщину. І ми построїли за рахунок цієї програми пам'ятник Ерделі на його батьківщині, у селі, де він ся народив. Правда, то дуже У красивий Климовиці. пам'ятник. Красивий пам'ятник. На Оцюздину клали. Да, і взявся робити наш хлопець Закарпатський, прекрасний, один із ліпших на сьогоднішній день скульпторів у Києві, Балох. Кілько випущено книг. Во-первых, вже існувала традиція. Ювілей у художника. Беремо якогось художника. А таких, скажімо, художник, як Шолтес. Або як Свалявчик. Або як Шутів. Або як той же ж Микита. Або як покійний так само Герц. Всі мучили книжки. Всі вийшли книжки. Та не лише їм. Вийшли і многим другим нашим художникам. Бо приходили і ставили, я проходив виставку, все, ми приблизно розкинули народним художникам. Така-то сума допомоги заслуженим, така-то сума рядовим, така-то сума. Градація мусить бути, бо мусить. Бо вага кожного різна. І вклад кожного різний. Але помочі треба всім, у кого, скажімо, ювілей. Ці сідані збирали, аналізувалися і так далі. І ми, відповідно, закладали гроші. А вже вони приходили і казали, художник вибирає, чи йому треба, він хоче виставку зробити велику, масштабну, і йому треба допомогти, обично їм треба допомогти з рамуванням. Або він хоче випустити буклет. От давайте, вибирайте. Більшість сказали, та рами я якось сам підтягну, а буклет не треба. Бо у нього є буклет дітям, родичам, знайомим, навіть якщо хтось приходить та купує картину, та подаруєш йому книгу, та тот приходить, взяв, купив картину, та каже, видиш, у якого я художника це купив. От, він має свою персональну і так далі. Там є ще 2-3, що можеш купити. Так, розумієте? А знову ж таки, спитайте, і Кузьму, і Шолтеса, і будь-кого. Аналоги на Україні. Не є в других областях такого. Аналоги на Україні. Та ті приходили художники та за голову забрали, що ви такое робите. Як так? Не може бути. Да. Чистуєте і фактично Розумієте? зато Закарпатська школа. То же саме стосувалося музичних всіх речей, закладів культури обласних і так далі. Ми випускали. Про той же, тепер вже академія був коледж культури і мистецтв, і Дездерія Задора. Це йшло з цих програм. І потім, врешті-решті, керівництво області переконалося, що да, це треба мати. Особливо тоді, коли раптом виникло питання, що Закарпаттю буде довірено вести ялинку і прибирати ялинку, обслуговувати там біля Папи Римського. Утки брати гроші.
Де знайти призначення? Джерело треба визначити. Інакше прийде перевірка по бюджету і будь здоров. Так я кажу, от є програма. Туди я кажу, дивіться, я знімаю з тих і з тих і з тих свят, які в нас є на той час. Вони потім, але пообіцяйте мені, що ви на сесії додавите туди ті гроші. Не є правило до Не є проблем. Да, вони правда, але вже туди, коли треба було готувати, а вже треба було готувати, треба було логістику подумати. Як оту ялинку туди вести, одно діло зрізати та стрілювати. А друге діло, як загрузити, як її впакувати, як її вести по всіх дорогах, який має бути маршрут. Маса питань, що було для автомобілістів, я се тим не займав. А прибрати ялинку там? Чи вона має бути прибрана? Хто має робити то? Із яких матеріалів? Як ото має виглядати? Наскільки то має бути Закарпаття, наскільки Україна? Це все непрості питання. Потім треба, коло ялинки треба виступати, треба вести туди колективи. А це просто джерело, коли ти можеш перекрити будь-які гарячі точки. Послідуючі роки я не мав супротиву в тому, щоб виділити кошти. Я мав проблему в тому, бо депутати казали, а що буде із цих грошей от у нашому районі робити? А що плануєте? А ви кажете, які будуть пропозиції від району, ото будемо допомагати. Ми з керівниками району розуміли, і вони знали, що можуть подавати, на що є документи, на що не є документів. Бо якщо щось треба ремонтувати і робити, зробіть, будьте добрі, документи. Було систематизовано. Ми мали дуже багато акцій на рівні Києва, теж, скажімо, акція мистецтва одного села. Дуже хороша річ, яка була запроваджена. І я тоді взяв, якраз виходячи з тих міркувань, про які я вам говорив, взяв село Приборжавське, де прекрасні місцеві різьбярі по дереву, цілі родини, де є і своє лозоплетіння. Бо може було раз спочатку думав за Ізу, але Іза лише лозоплетіння і все. Немає не ансамблю, Да, а немає якогось, тобто має бути колорит, має бути набір. А у Приборжавському там і дітки співають, і дорослий фольклорний колектив, ансамбль «Коломиєчка», різьбярі по дереву, вишивальниці, лозоплетільники. Все, пішли і в національному будинку таку програму дали, що ого-го. І дотепер міністерство ахає і охає. Ви перейшли сюди в Мукач директором драматичного театру. Яка зміна сталася після таких масштабів, після області, та й району навіть, от театр? Передайте маленько свої чувства. Що помінялося для вас? Після того, як я пішов із керівництва управління культури, згідно закону протидії корупції, я не мав права працювати в жодній обласній установі. У жодній обласній установі, якою я безпосередньо керував або виділяв фінансування. Бо це трактується, що 2-3 роки там керівник вливає гроші туди, а потім іде туди, тут це звільняє, йде туди працювати, нам все підготовлено і так далі. Зрозуміло, що такого в даному випадку не було. Коли я уволив із роботи, наші путі розійшли з Геннадієм Геннадійовичем, і я пішов по собственному желанню. Та й тоді єдине, що в мене була можливість, то піти до Івана Івановича Небесника, попроситися. Оскільки я маю звання, заслужений працівник культури, я маю право вести педагогічну діяльність. І він, звісно, запропонував мені, він знайшов мені навіть на середині навчального року, знайшов мені курс, переговорив там із викладачами, вони це согласили, бо мені це дати. І я почав читати там студентам лекцію по музейній справі, про її розвитку, історію музею, в тому числі Закарпаття, музейної справи. І так потихеньку рік прийшов. Звісно, це був рік обдумування всього, обміркування, але десь і систематизації себе як чоловіка, як працівника. І потім вже буквально рік закінчав, коли виникла ситуація кадрова, попередній керівник у Мукачеві, Юрій Степанович Шевчук, дуже поважна людина, проробив директором всього закладу на той час уже Мукачевського обласного театру комедії, проробив 35 років і більше керівником театру. Має старожила, серед керівників на Україні не було. Область об'явила конкурс там і хотіли сюди класти свого чоловіка. Місто прийняло рішення, що процес протистояння, хоч не буде хоч кого керувати і так далі, і почали шукати кандидатуру Ковчони. Юрій Юрійович Шевчук підказав, що якби Юрій Федорович Глеба, він тут справив бися. І так почалися переговори, і я був призначений спершу виконуючим обов'язки у березні місяці. Тим конкурс, бо так вже вимагав закон. І з 17-го року я тут працюю директором, художнім керівником Мукачевського драматичного театру. Вже дістав всю кінцеву назву
Мукачський драматичний театр, не обласний театр драми і комедії. Він статус обласного втратив, перейшов у місто. І от з того часу ми знаходимо під міським керівництвом. Початок був, якби такий обнадійливий. Керівництво міста обіцяло, що є кошти, будемо допомагати, бо я прийшов, познайомився з хозяйством, я наразі сказав, треба робити ремонт. І обов'язково, бо є дуже багато критичних уже міст. І то обладнання сцени, яке в нас там є, воно вже працює як музейні експонати. Правда. Діючий музейний експонат. Добре, не буде проблем і так далі. Але треба було перейти з статусу того, зробити передачу. В общем, перші півроку пройшло у тому, аби зберегти кадри, бо дуже було спроб багато перевезти туди в Хуст, як потім вже остановилися на Хусті. І область дуже заманювала, дуже багатьох артистів, обіцяючи гори і доли, щоб вони перейшли у той театр. До чисті людей. Практично ніхто не звільнився, усі лишили у цьому театрі, всі туй. От, і ми продовжили роботу. Перше, що мені прийшлося робити, має таке перше складне завдання – міняти репертуар. Репертуар зберігався все на русській мові. Правда. Бо до того часу театр був російський державний театр. Лише коли почалися події в АТО, я ж працював начальником, почалися події в АТО, я викликав на другий чи на третій день Юрія Степановича покійного і кажу, що чекаєте? Бистро перейменуйте театр. І не чекайте, бо то йшло із інших. Бо прийдуть громадські організації Мукачева, а Мукачево не простоє. Воно Не вам перейменують наскоро. Вам перейменують наскоро. Візьмуть нас на ушвило та висадять вон, розроблять і здіймуть вивіску і покладуть там народний дом, а ще щось, що має бути. Збирайтеся колективи, вносите пропозиції паралельно у місто і паралельно нам. Самі думайте, приймайте, як хочете це називати. От, маєте такий вибір, знаєте палітру театрів, які є, і приймайте рішення. Тут прийняли рішення вони у 2014 році про перейменування театру у обласний театр драми і комедії. От він став із 2014 року. У 2017-му, коли я прийшов, ще існувало майже 80% репертуару, всього йшло на російській мові. Я сказав нараз, значить, від сьогоднішнього дня жодна нова постановка, особливо для дітей, не буде на російській мові. Лише українська. Це перше і упор на репертуар дитячий. Далі почали нову виставу робити, пам'ятаю, одну з перших. Почали її були ніби на російській, далі я думаю, ні. Ламати так ламати. Давайте переводимо, то режисер-постановник був із Києва. Дерева помирають стоячи, називається. Перевели, і люди потихеньку почали освоювати. Вони володіли мовою, бо в Мукачеві живуть, і українська мова на слуху і так далі, так далі. Але до того часу, до 2014 року, не дай Бог, аби хтось був щось повів не по-російськи. Починаючи тих робів і закінчуючи артистами і всім іншим. Лише російська мова мала бути, так сказати, блюсти чистоту. Такий був час, що робити. Але вже далі, вже почали ми це діло міняти, і от з того часу ми створили повністю новий репертуар. Ми витіснили, в нас немає жодної вистави на російській мові. Ми створили вже більше 20, около 30 нових вистав українською мовою, це дорослих, я говорю, дорослих, і класику, і українську класику, і світову класику відомих драматургів, в тому числі і дитячий репертуар, і програмовий репертуар для школярів і так далі. Театр працює, починаючи від дітей наймолодшого віку і закінчуючи дорослим глядачем. А з подкарпатського репертуара щось є у вас? Це питання, яке передо мною стоїть і туди, коли я прийшов, і з того часу я вже багато робив спроб з кимось це реалізувати. До цього часу висить, вже 3 роки говоримо про то, робота над твором нашого мукачського земляка Дмитра Кишелі, «Велика ріка», «Голос великої ріки». Супер. І хочу його класти, і ніби вже дійшли вони порозуміння і контенсу, і в нього все визріло в голові. Є такий Іван Семенович Войтюк із Києва, режисер-постановник, який поклав і Гуцулку Ксенію в Хусті, і у нас поставив виставу «Кайдашева сім'я», я його знаю, високопрофесійна людина, він теж захотів покласти щось таке закарпатське. От до цього йдемо, Кишеля – це те, що треба. Да, іменно от Кишелі. Хотів їм щось зробити циганське. Запропонував мені Василь Петрович Густий, теж там відповідний твір. Але не вистачало мені потім людей, аби десь цю виставу зробити. Та й серед моїх режисерів
ніколи не горів таким бажанням. Тепер є режисери, які би поставили і хочуть, і будемо думати над тим, аби зробити. Ще маю велику таку десь мрію, яку дозволить ситуація, аби зробити таке хороше театральне вертепне дійство. Не виставу, а дійство. Автентичне, яке було побудовано на всякому матеріалі. Бо, по-перше, тягне мене до того дуже. Я сам ходив колядувати, довгому дуже специфічні коляди, не такі, як у всіх селах Іршавщини, а по-своєму. У нас основним був святий вечір, коли про звіздарі, про вісники ходили і так далі. Не так, як в інших селах. Десь там нянько, мамка, хлопчика провели, йди там до сусіда, до вуйка, заколядуй там із звіздочку. У нас ходили дзвізди, так називалися всі групи колядників. Дзвізди, і там був обов'язково ангел, у нього зірочка в руках, далі 3 пастирі і дідо-баба. Все, і це були провісники, і всі ходили цілий святий вечір, провіщаючи. А вже на другий день, на неділю, у нас ходили лише бетлегеми, які ходили з хишку із церкви. Тобто вони стояли на сейночному, молилися, у тих їх благословили, і вони пішли по графіку, по селові, із хишками, і все це держало у довгому дуже-дуже так, всі коляди дуже ретельно. І їх, як не намагалася зламати пропаганда радянська, не моглися добити. Зробити не можна ніч. Ніч не могли зробити, бо то йшли городами сюди-туди, але ці звіздарі ходили. Я в тому числі теж, не дивлячись на те, що няня мені десь був і партійний і так далі, я ся прятав, то-то. Але він вже був май старий, май пенсійного віку, то вже аж так. Хоча ні, то той час, коли я був дітоком, вчився якого пенсійного. Слухайте голоси русину Подкарпаття. Юрію Федоровичу, на даний момент Подкарпаття, із-за біди цієї війни заселилося дуже багато людей, які заїхали. Це дуже, з одного боку, добрі, що ми можемо їм допомогти, добрі, що вони мають де прикласти голову, що називається, або йде асиміляція. Вона дотепер була сильною, а тепер, коли число людей, які тут живуть, які не говорять по-русинськи, їх збільшилося, що б робити, щоб діти наші говорили по-русинськи, щоб ми могли передасти оце русинське слово. Ви знаєте, це настільки серйозне питання, настільки воно злободенне тепер стає. Видячки, я часто це теж задумовую над цим. І навіть коли до мене приходять мої онуки з Києва, та єдно діло, що я їх якось переформатовую із, не дай Бог, російська, а й має бути українська, бо учую, не дай Бог, хлопці, дивіться, не кайте, що робите. А ще між собою стараюся з бабушкою говорити по-русинськи, користуючи нашу лексику. І слова чим більше побутові і так далі. Вони се деколи сміють і над тим фанкошем, і над штрифлями, і над амбрелою, і над фусиклями, і так далі, і так далі. І крумплі, булі, і третє, і десяте, а між іншим, якраз всі у біході речі, коли з ними говориш, то вони такі є дуже колоритні і файні. Або запам'ятовують, розуміють, а потім йдуть і десь використовують. І радуються, бо не розуміють їхні ровесники. Вони кажуть, а то по-закарпатськи то, а ми були в дідика і бабки, то так означає і так далі. Але не про це. Більш глибокі масштаби. Картина перепису, якщо це закінчить війна, та вона нас дуже всіх подивує. Бо структура населення в області дуже змінить різко. І я боюся, аби при всій повазі і любові до тих переміщених осіб, які прийшли, які хочуть робити, які розвивають свій бізнес, своє діло, в якому вони знають, дуже поважаю, підтримую і шаную. Бо роботу треба всім. Але це вони асимілюють нас, це ми збережемо себе, як русини, як етнос, як корінні жителі Закарпаття. Правда. Це ми гуцули, це ми лемки, це ми бойки, це верховінці. І це важливо. І це є важливо, як ніщо. І за то треба говорити, треба чим більше спілкуватися, треба чим більше знаходити можливості. І цю роботу, яку ви робите, альманахос із
грандіозно нужна супер річ. Пропали друковані книги і так далі, що робилося. Пропала русинська передача у Закарпаттю. Це страшно, тому що Розумієте? І в кінці кінців до чого це призведе? 2-3 покоління і про русину як таких повна будуть, асиміляція. будуть згадувати, як якось було таке явище. А то не явище, то етнос, причому потужний етнос, який дав світові великі імена, великих людей. Я із гордістю говорю, що я громадянин України. Громадянин. Но я не українець, я русин. правда. Розумієте? Я русин, я місцевий житель. Борай мені хтось докаже і покаже до 45-го року, де є історичні книги, де би було вказано Ужгород, згадано Мукачево і так далі. Де ми були у українській історії? Нігде. От ми походимо від тих стародавніх наших предків, які разом жили. Так от ми місцеві маємо себе зберегти. Хто казав, скільки би то нас не коштувало. А коли не будемо то робити ми тепер, зараз, це іменно момент переломний, То буде поздно. то буде пізно. Та от аби не було пізно, що можемо робити тепер? Усі разом. Юрію Федоровичу, знав, що один час ви мали дяку підписати договор із Пряшівським театром Духновича. Ви ходили туди, я тямлю, вели сте переговори. Чим бак це то все кончило? Це і недавно сміяники були 2 роки тому. Ми були там із виставою. Якраз вони організовували допомогу дітям-переселенцям українським. І ця акція пройшла так, як слід. Вони запросили, може би від вас, прийшов театр, ви б щось показали дитяче, бо у нас нічого такого от немає. Ну і ми, відповідно, повезли туди і виставу, і новорічне дійство. Ми поїхали своїм ходом туди. Ну, стало проблемно з виїздом. Через кордон не пропускають людей, акторів, чоловічого складу і так далі. Тому то була остання наша поїздка, ми ще то встигли зробити. На нинішній день, як така угода не укладена, бо вона би просто лежала як пустий папір. По суті, воно і не важно. Важно, що Але зв'язки є, колеги є. Дасть Бог кінчиться війна, ми то обов'язково відновимо, бо театр їздив. І в Угорщину театр їздив, і в Румунію театр їздив, у Білорусію театр їздив, в Словаччину, і так далі. Що буде з Білорусщиною і Угорщиною, подивимося, покаже життя. А навіть із тими Словаччинами, то тут наші близькі люди, я думаю, з що мадярами тут теж буде все нормально. Так, бо то не народ, то політики. То політики. То політики роблять всю суєту. Юрію Федоровичу, я дякую вам. Дійсно така змістовна, дуже інтересна бесіда. Дякую, що ви дійсно щиро одозвалися якраз на просьбу поговорити з вами, побесідувати. Ну і я думав собі, що то, що ви почали у 25 років, ставши начальником відділу культури Іршавського, але буде йти ще много років. Я думав, свій театр буде процвітати, дякуючи вам. Репертуар його розшириться, і тот народний дух, то нашу автентику подкарпатську, русинську, яку ви несете, вона... Кажу вам так, як є, дуже маю дяку поповнити репертуар іменно нашими творами закарпатських авторів, хоча б 3-4 зробити такі потужні, файні вистави. І навчимо говорити як артистів наших, і самі будемо, які треба приймати, і купимо одяг такий, як має бути, усе потихеньку се дасть Бог розживемо. Лиш би дав Бог, аби кінчилася ця війна, аби ми зазнали перемоги, бо ми її заслуговуємо, і далі воно піде намного найліпше. Само собою, бо наступив мир і... Так, бо тепер я буквально у Києві і назад проїхався, знаєте, попри всю ту біду, яка є, та серце ся радує і душа, коли видиш, що ж поля засіяні. Ідеш, і справа соняшник, там пшениця, там ще якийсь кормовий продукт, а там бурак, а там і все оброблено. Значить, держава жиє. Значить, люди живуть, люди своє трудяться, люди знають, що ні на когось не надіє сам на себе. Будеш мати у дворі, у коморі, не пропадеш. Це правда. І це вдохновляє, і це дає силу та енергію. Ось утерпимо, продержимося, ті вгадені раз вже треба стати на шию і жалою треба рухати, на хребта. І ми вже ліпшого варіанту життєвого у нас не буде.
Пораз нас учула Європа, а то вже велике діло. Другі народи чому пропали? Тобто мусилися здати. Бо нікої Поддержки не мали. не мали підтримки. Бо всі боялися, дамо драконові дівчину красуню, як у тих казках. Ну, вже мають приміру фактично і Гітлера, і других, так що мусять робити висновки або поможуть нам, або буде біда більша. Юрій Федорович, дякую вам красно. Голоси Русину Подкарпаття.